Отже, друзі, радий представити нашого ранкового гостя, тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу безпеки дорожнього руху у Миколаєві Дениса Котянова. Доброго ранку вам. Доброго ранку, шановні глядачі. Отже, якщо ми говоримо про стан доріг у Миколаївській області, в першу чергу хотілося б дізнатися, чи вже на сьогодні проведено якийсь моніторинг і яких територій? На сьогоднішній час завершено осінньо-комісійний огляд вулиць, автомобільних доріг та залізничних переїздів на території Миколаївської області. Перевірено близько 130 вулиць міста Миколаєва, оглянуто та перевірено стан головних магістралей області, це автодорога Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, автодорога Первомайськ-Миколаїв, Дніпропетровськ-Миколаїв, Кропивницький-Миколаїв. Скажімо так, найпопулярніші сполучення, де найчастіше їздять або ж туристи, або ж звичайні громадяни і, звичайно ж, миколаївці найчастіше. Якщо говорити про стан, наскільки він плачевний чи, можливо, хороший? Стан доріг вкрай незадовільний, можна так сказати, тому що дорога Миколаїв-Кропивницький, Дніпро-Миколаїв не проїзні для руху. І якщо буде зима і сильні снігопади, то будемо чекати там сильних заторів. Ну, тобто, якщо правильно розуміти, тобто орієнтуємося все ж таки на найгірше, це на дорогу на Кропивницький, так? Тобто там найгірша ситуація, вона так і залишається. Так точно, так. Да. Кропивницький, так. Дещо кращий стан на автодорогі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ і Миколаїв-Первомайськ. Це дороги, якими користуються в основному наше населення і населення України для проїзду через Миколаївську область. Дорогами Н14-11 Кропивницький, Дніпро, бажають люди не користуватися із-за їх поганого стану. Але, знову ж таки, альтернативи немає. Немає, все-таки вирішують питання об'їзду через Первомайськ-Миколаїв і Одеса, Мелітополь-Новоазовськ і через трасу М-05. Якщо говоримо про ось такі статистичні дані, так, якщо для звичайного українця, для звичайного миколаївця, що вони дають? Якось, не знаю, спрощують, можливо, якісь штрафи чи ще щось, якщо виникають якісь проблеми, чи це просто, скажімо так, моніторинг для того, щоб просто знати, де який стан доріг і куди просто прокладати свій маршрут? Так, дійсно, краще прокладати маршрут тими дорогами, які безпечні для руху. Для нас це також не тільки моніторинг, ми також і вживали заходи реагування. Ми видавали приписи, ми складали протоколи за незадовільний стан і готували інформації до власників мереж для вжиття заходів реагування та включення до програми безпеки дорожнього руху на наступні п'ятиріччя заходів з покращення безпеки дорожнього руху. Якщо говоримо про ось ці приписи і так далі, то до яких служб, відповідно, чи є якісь результати на сьогоднішній день, чи покращено стан доріг, чи, можливо, він планується? Тому що знаю, що на Березнегувати, наприклад, по Миколаївській області, так, це та дорога, яку я особисто бачив, що ремонтують, там роблять, не знаю, щось подібне на автобан. Такий, скажімо так, шар асфальту я вже давно не бачив, що вклали. Можливо, довго та дорога проживе. Десь, можливо, ще ремонтні роботи продовжуються, і чи буде до кінця цього року змінена якась ситуація? Як стосовно цього? Наскільки мені відомо, що проводяться ремонтні роботи Т-1508, це Миколаїв-Снігурівка, на автодорозі Н-11 Дніпро-Миколаїв. Ці роботи проводяться планово, але цих робіт недостатньо, щоб забезпечити повний проїзд по цим дорогам. Відомо також, що буде проводитися згодом найближчі роки і ремонт дороги Кропивницький-Миколаїв. Подібна вже проєктно-конструкційна документація до нас надійшла на проведення робіт. Щодо стану доріг в місті Миколаєві, то можу сказати, що стан дещо покращився, але є над чим працювати. Багато є вибоїн, руйнувань, більше 100 вулиць вражена ямковістю. У нас за цей рік зафіксовано 58 фактів дорожньо-транспортних пригод з причини незадовільного стану дорожніх умов. Тобто водії транспортних засобів зазнали матеріальних збитків із-за незадовільного стану доріг. Якщо така ситуація, скажімо так, як потім вирішується? Це, знаєте, суто вже в контекст просто нашої розмови, а хтось все ж таки ліквідовується чи так і залишається вже на власника? Ні, дороги, щодо відшкодування, так? На моїй практиці було декілька випадків, коли власник дійшов до кінця і відшкодував. Скільки сили йому це коштувало, звичайно, ніхто не знає. Тому тому, що там була страхова компанія «Каска», і за роботу взялась «Каска», і їхні юристи, і був тоді справа з Тернівським ДЕП, Миколаївський облавтодор, і вони відшкодували там понад 15 тисяч гривень.
Тобто, на прикладі такі є люди, є такі герої нашого дня, тому маєте можливість, якщо, то також йти до кінця. Якщо говоримо все ж таки про ось такі матеріальні збитки і так далі, все ж таки стосовно аварійності, яка ситуація у Миколаївській області, в Миколаєві, відповідно, і наскільки це сильно пов'язано із все ж таки якістю доріг, дорожнього покриття? Ситуація з аварійністю на території міста Миколаєва така, що у нас маємо по загальній цифрі 2000 кількість ДТП з потерпілими Це за який період? 404, це десь за 10 місяців поточного року. Да, загинуло людей 40, травмовано 489. В цьому році загинуло більше, ніж в минулому, на процентів 13. Тобто погіршується ситуація. Да. А знову ж таки, а в який сезон, чи є така статистика? Це був знову ж таки той початок року, зимовий період, чи це ще також Найбільше рідко ДТП весна? трапляються в літній сезон, де найбільша інтенсивність піки транспортних засобів. По дням тижня це у нас п'ятниця та вечірні часи. Коли всі відпочивають, скажімо так, і менше думають про безпеку на дорозі. Якщо говоримо про ось ці дорожньо-транспортні ситуації, так, дорожньо-транспортні пригоди, які трапляються, скажімо так, що чекаєте на зимовий період, статистика минулого року, якщо є, якою вона була, вона відповідна, я так думаю, що вона не покращиться, оскільки статистика сьогодні говорить про те, що тільки погіршення, 13% більше. Та це на 13% більше загиблих, але по травмованим у нас йде зниження з минулим роком. По місту Миколаєву я все-таки думаю, що ми закінчимо рік із зростанням. Все одно у нас піде осінь, підуть тумани, погіршення погодних умов, і водію буде, ну, важко бачити пішохода. Я думаю, що ми закінчимо зі зростанням. Тому, друзі, пам'ятайте про те, що на дорозі вони одні, це говорю зараз і пішоходам, що найбільше. Пам'ятайте, що є ще транспортні засоби, які не завжди можуть скерувати активно водії чи побачити вас. Тому пам'ятайте про свою безпеку. Водії також до вас звертаємося. Осінній сезон – це тумани. Тому будьте обачні, не забувайте про те, що все ж таки світло на ваших машинах є. Світіть краще на дорогу. Вам дякую за те, що сьогодні зайшли до нашої студії.